До України прибув президент Республіки Корея Юн Сок Йоль. Це перший візит в історії відносин двох країн. На брифінгу за результатами зустрічі була наша кореспондентка Олена Логінова, і вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Олено, вітаю. Тож розповідай, про що говорили лідери і чи домовилися про щось? Вітаю, Сашо. Тільки що завершилися перемовини двох президентів. Власне, вперше до України завітав президент Республіки Корея Юн Сок Йоль. І спільні дії, співпраця у підтримці України в нашій боротьбі з ворогом і в нашій як скорішій перемозі, це от ці питання стали головними у перемовинах обох лідерів. І, власне, президент України Володимир Зеленський підкреслив, що Республіка Корея з перших днів повномасштабного вторгнення підтримувала Україну. Це і фінансова підтримка, підтримка озброєнням, а також гуманітарна допомога. Республіка Корея твердо підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, надає нам значну політичну, безпекову, економічну, гуманітарну підтримку. Зокрема, можу з радістю констатувати, що вже виконується домовленість про передачу транспорту і техніки спеціального призначення, в тому числі машин для розмінування. Це допомагає нам рятувати життя людей. Я дякую вам, пане президенте, за нові ініціативи щодо фінансової, технічної, гуманітарної допомоги Україні. Президент Республіки Корея наголосив, що зараз для них головне завдання – це підтримати Україну саме в її перемозі над ворогом. Він також згадав історію, сказав про те, що і Республіка Корея свого часу, 70 років назад, пережила важкі часи війни, окупацію і змогла перемогти. Перемогти свого ворога, тому наші корейські колеги вірять, і навіть не тільки вірять, вони впевнені, що Україна також отримає перемогу в цій війні, а тому зараз домовились про те, що вже найближчим часом Україна отримає допомогу від Республіки Корея. Це буде військова амуніція, також сучасне обладнання для гуманітарного розмінування. І також фінансова допомога. Також особливу увагу приділили питанням відновлення України. Республіка Корея вже надає фінансову допомогу, також бере участь в проєктах з відбудови України. І також буде це робити надалі. І говорили про післявоєнну відбудову України. От, ну, те, що запланували на цей рік, це, власне, спільні зусилля у відбудові українських шкіл та освітніх закладів. Ми ознайомилися з формулою миру, яку нам надали, і дійсно вважаємо, що дуже необхідно її виконати. Особливо враховуючи те, що Корея намагається виконувати роль посередника у мирних самітах та зустрічах країн, які відносяться до так званого глобального півдня. Республіка Корея надавала Україні необхідну військову амуніцію. Ми домовилися продовжувати надавати гуманітарну допомогу, яка необхідна українцям, які постраждали від російської агресії. Республіка Корея минулого року надала Україні 100 мільйонів доларів фінансової допомоги, а от на цей рік запланували ще більше, 150 мільйонів. Також наші корейські колеги підтримали надання 10 мільйонів доларів фінансової підтримки Україні Світовим банком. І ще президент Республіки Кореї зауважив, що вони підтримують українську формулу миру і будуть захищати наші інтереси на всіх міжнародних майданчиках. Сашо? Олено, дякую тобі за цю інформацію. Олена Логінова розповіла про результати зустрічі президентів України і Південної Кореї.